Загострення пандемічної ситуації змушує українців частіше вдаватися до тестування на ковід. Наразі скористатися багатьма видами транспорту для поїздок можуть лише за наявності негативного тесту на ковід або сертифікату про вакцинацію. Лабораторії, наприклад, мережа Сінево, прагнуть сприяти населенню в забезпеченні тестування в рівній мірі по всій Україні, комфортності процедури і, що важливо, щоб люди могли ці тести собі дозволити. Було б добре всім вакцинованим. Це єдине, що нас може всіх спасти від розвитку дальнейшого ковіду в Україні. Ми хочемо пропонувати зарані думати о своїх документах, необхідних для путешествия. Велике значення для швидкого подолання пандемії має точність тестів, кажуть у мережі лабораторій Сінево. Саме головне рекомендація, яку би ми могли дати, це подумати об цих документах зарані, тому що, скоріше всього, це приведе до вашого опозданню, і ви можете пропустити свій рейс. Тож, тестування та вакцинація покликані захистити здоров'я населення та можуть допомогти не лише мобільно скористатися транспортом. А у разі позитивного тесту на ковід або виникнення симптомів захворювання, слід негайно звернутися до лікаря.